ви дивитеся «Перші міські». Вітаю вас на календарі «Чорна п'ятниця», 27 листопада. Про події цього дня розкажуть наші кореспонденти у студії Ірина Коробко. Починаємо з головних тем. Місцеві проти Колумба. У Крижанівці планують побудувати багатоповерхівку впритул до рибацьких хатинок. Люди просто знаходяться в нервово підвішеному стані, тому що стройка йде. Швидко, безпечно та, головне, анонімно. В Одесі проходить тиждень боротьби з ВІЛ-СНІД. Тестування проходить во всіх центрах первичної медико-санітарної допомоги міста Одеси. Спорт для всіх. Краундфандингова платформа «Моє місто» розпочала збір коштів на спортивний майданчик для школи «Мозаїка». Ми плануємо разом з школою закупити спеціальне резинове покриття, встановити баскетбольний кошик, скалодром і такі інші моменти. Ці та інші теми далі у нашому випуску. Кабмін доопрацював держбюджет на наступний рік та передав його на узгодження до Верховної Ради. В головному кошторисі зменшили на 0,5% дефіцит з 6 до 5,5. За словами голови уряду, у 2021-му підвищувати податки для бізнесу не планують. Водночас фінансування соціальної галузі, зокрема медицини та підтримки постраждалих від карантину підприємців, збільшиться. Після першого читання до держбюджету було подано майже 2,5 тисячі правок від нардепів. Більшість з них Кабмін врахував. Також доопрацьований документ влаштував МВФ, а це позитивно вплине на подальшу співпрацю з фондом, наголосили в уряді. Ключовий аспект – це те, що бюджет залишається збалансованим та реалістичним до виконання. В наступному році ми очікуємо зростання економіки, що дозволить нам продовжити збільшення видатків на медицину, на освіту та на оборону, на інші галузі. Сергія Гранівецького офіційно призначили головою Одеської обладміністрації. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський, повідомляють в Офісі президента. Гранівецький підпадав під закон про люстрацію, через що не мав права на цю посаду, але через суд йому вдалося довести незаконність цього рішення. Щоправда, обласна влада подала апеляцію. Нагадаю, Сергій Гранівецький вже був губернатором Одещини з 1998 по 2005 рік. Одеський припортовий завод отримав ліцензію на виробництво медичного кисню. Вже через кілька днів почне поставляти його до медустанов, де лежать хворі на коронавірус. Потужності підприємства дозволять забезпечити понад 300 пацієнтів на добу. Зазначу, ОПЗ вже давно виробляє кисень за технологією вакуумного методу. Єдине, що заважало заводу випускати газ для лікарень регіону, де його катастрофічно не вистачає – відсутність ліцензії. Тепер цієї перешкоди немає. Швидко, безпечно та, головне, анонімно. В Одесі проходить тиждень боротьби із ВІЛ-СНІД. Здати тест можна в будь-якій амбулаторії та медичному центрі міста. Волонтери та медики кажуть, з цього року досить велика кількість бажаючих дізнатися свій ВІЛ-статус. Адже показники України у порівнянні з європейськими державами все ще досить плачевні. Отже, як тестуються в Одесі, знає Анастасія Дементьєва. Здай кров анонімно та дізнайся свій ВІЛ-статус. Одеські медзаклади долучилися до європейського тижня тестування. Для цього в кожній амбулаторії обладнали спеціальний куточок. Тут можна дізнатися про ВІЛ все, що вас цікавить. Та найголовніше – зробити тест. Результат буде протягом 15 хвилин. Тестування проходить во всіх центрах первичної медико-санітарної допомоги міста Одеси, во всіх амбулаторіях. Ми знаємо, що вовремя виявлена ВІЧ-інфекція, вовремя начата антиретровірусна терапія дає право пацієнту вести повноцінний здоровий образ життя. Лікарі кажуть, перевірятися на ВІЛ-СНІД треба щонайменше раз на рік, а краще двічі. Адже своєчасне раннє виявлення хвороби дозволить почати ефективну терапію та попередити розвиток сумісних захворювань. Зазвичай кожен вважає, що його це точно не стосується. А ВІЛ можуть передавати лише люди з аморальним способом життя. Однак волонтери запевняють, це не так. Сьогодні ВІЛ можна отримати і при манікюрі або татуюванні. Мотиви, чому не проходять усіх, різні. В основному страх, да, що як відреагують знайомі, скажуть ли на роботі, там, як потім сім'ї розказати, як самому це прийняти. Хочу сказать, что на сегодняшний день тестирование и вообще стоять на учете – это конфиденциально. Это только будет между вами и врачом. Украина все еще посідає лидирующие позиции в Европе с поширення ВІЛ-СНІДу. Так, за прогнозами экспертов, про свой статус знает лишь каждый другой хворый.
Основними шляхами передачі медики називають незахищений статевий контакт. Та й радять перевірятися постійно, особливо при зміні партнера. По офіційним даним в Україні порядка 200 тисяч людей інфіцировані ВІЧ-інфекцією, але реальна цифра, ми всі розуміємо, в рази більше, тому що дуже велика частина населення не знає о своєму ВІЧ-статусі. Собственно, тому ми дуже так інтенсивно всіх призиваємо і говоримо, що дуже важливо знати свій ВІЧ-статус. Лікування від ВІЛ-СНІДу в Україні сьогодні безкоштовне. В кожному місті працюють спеціальні медзаклади, які допомагають людям із позитивним статусом. Олександра Ченкова, Анастасія Дементьєва, Олександр Пережилін, Перший міський. Протидія пухлинам Одеський центр громадського здоров'я презентував нову регіональну програму боротьби з розповсюдженими захворюваннями. Йдеться про рак молочної залози, СНІД та вірусні гепатити Б і С. Також обговорили проблему недостатньої вакцинації населення. Наразі Одеська область посідає передостаннє місце в Україні за цим показником. Проведення заходу підтримали медичні та благодійні організації міста. Узгоджену програму центру на найближчі 3 роки. Подальшому має ще затвердити обласна рада. Головна мета – збільшити кількість діагностувань хвороб на ранніх стадіях. В групі риска знаходяться жінки старше 45 лет, і тому во всьому світі для цих жінок розроблена скринінгова програма. Раз в 2 роки вони повинні обов'язково проходити мамографію. К сожалению, жінки і Одеської області, і взагалі України в цілому дуже мало знають об этом і, соответственно, поздно обращаються за медицинською допомогою, тоді, коли вже заболівання обнаружується в запущених стадіях. Тому ми говоримо, що дуже важливо донести цю інформацію як для самих жінок, так і для лікарів, які повинні направити цих жінок на дослідження. І ми йдемо далі. 28 листопада Україна відзначає День пам'яті жертв Голодомору. Трагічні події сталися у 30-ті роки 20-го століття, коли конфіскація врожаю радянською владою призвела до геноциду українського народу. Пам'ятний день набув офіційного статусу у 2007 році. Тоді відповідний указ підписав тодішній президент Віктор Ющенко. З того часу щороку проводять масові заходи вшанування загиблих. Наразі масштабним акціям заважає пандемія, але освітлення трагедії триває. Нещодавно була запущена кампанія «Зерна правди». Мета ініціаторів – збір 60 мільйонів доларів на створення Національного музею Голодомору. На початку 21 століття було започатковано цілу низку надзвичайно важливих наукових проєктів по збору інформації, в тому числі з усних свідчень свідків Голодомору, тих людей, які тоді були дітьми, які ще залишилися, записувалися їхні тяжкі спогади, і це стало надзвичайно важливим підґрунтям для продовження вивчення цієї теми. Живий вантаж у Чорноморському порту, що на Одещині. Прикордонники виявили 13 нелегалів, які ховалися у фурі. Ними виявилися громадяни Туреччини, Сирії та Іраку. Усі без документів, деякі мали лише копії паспортів. Водії вантажівки теж іноземці, які за грошову винагороду перевозили мігрантів до Німеччини. Порушників затримали, їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Щодо нелегалів склали протоколи і наразі вирішується питання про примусове видворення таємних пасажирів в країні. Походження. Місцеві проти Колумба. У Крижанівці планують побудувати багатоповерхівку в притул до 218-го причалу. У забудовника щодо ділянки амбітні плани. Біля майбутнього ЖК «Колумб» хочуть облаштувати набережну. Відкритий басейн, пляж, міні-парк, стоянку для човнів, ресторани та рибний ринок. Але місцеві рибалки переконані, для цього треба кудись подіти їхні 400 куренів. Люди побоюються, що хатинки просто знищать. Про конфлікт на узбережжі, що затягнувся на більш ніж 3 роки, в репортажі Віталія Гарнова. Будмайданчик впритул до 218-го причалу Крижанівці став активно рости цього літа. Місцеві рибалки кажуть, були шоковані, що тут з'явиться 16-поверхівка ЖК «Колумб». А їхні курені, що стоять більше півстоліття, начебто планують знести. Хатинки розташовані на місці майбутнього пляжу, який бізнесмени пообіцяли власникам квартир у новому ЖК. Смотрите, на кожній стройці має бути якийсь технічний паспорт, правильно? Хто, що буде, стройка, це саме і все. Ми його не бачимо, це саме. Люди просто знаходяться в нервово-підвішеному стані, тому що стройка йде,
Вопросы, откуда документы, кто разрешил так близко строить? Забудовник хоче облаштувати поблизу ЖК набережно, відкритий басейн, пляж, міні-парк, стоянку для човнів та інші об'єкти. Аби звільнити під них місце, курені знесуть, побоюються місцеві. Нові підозри з'явилися ще у 2017-му. Тоді з'ясувалося, що 17 соток землі спілки рибалок начебто стали належати паралельно і майбутньому ЖК. Після цього люди вийшли битися за територію. Громадські активісти Ігор Єлін, проаналізувавши документ, каже, капітальне будівництво ведуть у 100-метровій зоні від моря з порушенням земельного та водного кодексу. А майбутнє житло буде оформлено на продаж як оздоровчий комплекс. Земельний участок, на якому предполагається будівництво житлового комплексу, він, согласно рішенню місцевого совету, відведен для розміщення об'єктів рекреації. Тобто, само по собі цільове назначення земельного участка не предполагає реалізації яких-либо проєктів, зв'язаних іменно з будівництвом жилих об'єктів. Исходя из этого, можно предположить, что квартиры в предполагаемом жилом комплексе будут продаваться не как жилая недвижимость, а, скорее всего, как некие об'єкти нежилої недвижимості, можливо, це будуть апартаменти. Окрім цього, фахівці застерігають, майбутній ЖК знаходиться у небезпечній зоні. Саме біля 218-го причалу декілька років тому стався ЗСУВ, який знищив паркани будинків на верхній терасі схилу. Валентин Страковський, Віталій Гарнов, Андрій Митрофанов, Перший міський. В Одеському центрі надання адмінпослуг розпочала працювати спрощена система запису на прийом для підлітків. Вона дозволяє отримати паспорт та номер платника податків за процедурою ID-14. Усе, що треба, заздалегідь записатися на подачу заяви та документів, заповнивши спеціальну Google-форму. Після цього підлітку та його батькам зателефонує адміністратор ЦНАПу, щоб уточнити деталі. Новою послугою скористалися вже майже 80 одеських підлітків. Значительно облегчает, скажем так, жизнь, то есть подростки, они могут как сразу оформить первый паспорт, так и сразу присвоить им идентификационный код, не обращаясь в налоговую. То есть, по сути, за них работает система. Они подали одну заявочку на паспорт, и мы в дальнейшем уже дается заявка на присвоение идентификационного кода. Если все хорошо, подросток сразу по истечении 20 рабочих дней получает первый паспорт с присвоенным идентификационным кодом. Для отримання паспорта ID-14 потрібно свідоцтво про народження, оригінал документів, які підтверджують громадянство батьків або одного з них, та довідка про реєстрацію місця проживання. У центрі адмінпослуг кажуть, якраз з останнім документом нерідко виникають проблеми, а спрощена система запису на прийом дозволяє вирішити усі питання до подачі. С нулевых годов где-то, вот до 2016 года, когда регистрировали место проживания детей, не выдавали справку о регистрации места проживания родителям. И зачастую родители сталкиваются с тем, что когда нужно подтвердить место проживания ребенка, надо обращаться за отдельной услугой. И не всегда место проживания ребенка подтверждается. Спорт для всіх. Краундфандингова платформа «Моє місто» розпочала збір коштів на спортивний майданчик для школи «Мозаїка». Це учбовий заклад для дітей з особливими потребами. Наразі в ньому навчаються 70 вихованців віком від 5 до 13 років. З ними займаються психологи, вчителі, логопеди та інші спеціалісти. Школа працює зранку до вечора, тож, за словами адміністрації, важливо, щоб діти мали постійний доступ до фізичних вправ. Детальніше у сюжеті Володимира Омельченка. В школі навчаються 70 дітей з особливими потребами. З ними працюють 22 педагоги, серед яких також корекційні фахівці. Зокрема, психологи, логопеди, реабілітологи та спеціалісти з сенсорної інтеграції. День дітей поділений на дві частини. Зранку стандартні дисципліни – математика, мова, письмо, читання, але адаптовані під особливі потреби кожного учня. Друга половина доби – це корекційна робота та творчі завдання. Вони мають допомогти адаптуватися до життя в соціумі, кажуть в адміністрації. У нас такі є уроки, як СПО та соціальне побутове орієнтування. Наприклад, на них діти вчаться за собою мити свій посуд. У нас два рази в день вони їдять, тому вони можуть потім, наприклад, помити свої судки там, чи якусь таку свою тацу. І це також буде соціальне побутове орієнтування. Або, наприклад, ми вчимо їх складати свій одяг.
В майбутньому в програму також збираються включити відвідування магазинів чи аптек, щоб діти знали, як себе поводити в таких місцях. Фахівці кажуть, з огляду на доволі насичений для дітей день, дуже важливі також і фізичні вправи. Вони впливають не тільки на розвиток тіла, а й на інтелектуальні здібності, кажуть психологи. Також і емоціональна вольова сфера, так як це буває робота і в команді. Це позитивне відношення до себе, тобто опит побід. Опыт проигрыша, что у меня что-то не получается, преодолеть это все вместе со взрослым, который его всегда поддержит, поможет ему. И таким образом он будет эмоционально расти, психологически, этим образом он сможет и социализироваться больше, быть более уверенным в себе. Приміщення, в якому зараз розташована школа, керівництво закладу нещодавно отримало від міста. Співробітники відремонтували будівлю та перевели сюди дітей на навчання. Зараз тут ще залишаються приміщення, які потрібно привести до ладу. Але на усе відразу грошей не вистачає. Тож для облаштування майданчика для ігор та занять спортом керівництво закладу вирішило звернутися до краудфандингової платформи. Сума до збору складає 220 тисяч гривень, за які ми плануємо разом з школою закупити спеціальне резинове покриття, встановити баскетбольний кошик, скалодром і такі інші моменти, де діти під час занять фізкультури, перерв зможуть гратися і розвиватися. Крім цього, вони ще зможуть займатися реабілітацією та корекцією під час спеціальних занять з реабілітологом, для того, щоб так само розвивати свої різні навички. Наразі у школі навчаються діти з 1 по 3 клас, а також підготовчі групи. Але в майбутньому співробітники закладу хочуть, щоб діти з особливими потребами змогли тут навчатися з 1 по 9 клас. Володимир Омельченко та Роман Косенко, Перший міський. І на сьогодні у нас все. Ви дивилися «Час Одеси». З суботи починає працювати чоловіча частина нашої команди. О 7-й вечора Віталій Мілевич підведе підсумки тижня, а з понеділка знайомити вас із головними подіями буде Руслан Дроздов. Бережіть себе та близьких. Скоро зустрінемося на Першому міському.